Запис пішов. І так, я сьогодні з вами, Грабовик Анастасія, і сьогодні ми будемо говорити про такі сенсорні системи, як смак і нюх. Напишіть, будь ласка, шановні батьки, у кого якраз питання щодо цих тем, у кого дитина реагує. Так. Ага, у нас світла нема, тому інтернет поганий зовсім. Ольга, постарайтесь, наскільки можливо, це бути в ефірі, тому що буду задавати питання, якщо можливо на них реагувати, але розумію, що вітер, дуже сильне шквало вітру і дійсно можуть бути поганий інтернет. У мене також. Тому, якщо в мене щось виб'є, вибачте, зараз така певна погода. Але дякую, що навіть попри такі явища, як шквальні вітри, ви сьогодні зі мною в ефірі. Дякую. І так, шановні батьки, напишіть, будь ласка, наскільки вас саме особисто ця тема задіває. Тобто, можливо, у вашої дитини виборочне харчування, дитина реагує на певні запахи, на певну їжу. Запахи ще бувають не тільки від їжі, битові, побутові. Наскільки це реагує, не реагує дитина. Тому поки ви це пишете, ми зараз трошки поговоримо саме про ці сенсорні такі канали, як смак та нюх. Отже, смак та нюх тісно пов'язані між собою. Я думаю, що ви про це розумієте, тому що завжди ми скануємо ту ж саму їжу, аромат їжі, і ми на неї реагуємо. Тобто, наприклад, навіть їжа, її аромат складається з комплексного сприйняття за участю таких двох цих сенсорних систем. В основі смакового відчуття, як і нюхового, лежить вплив хімічних речовин зовнішнього середовища. Тобто на смакову систему діють розчинені у воді та інших рідинах хімічні речовини, а на нюховий аналізатор газоподібне, а також тверді частинки розпилені в повітрі. Ці сенсорні системи, вони еволюційно найдрівніші. І, до речі, саме нюхова система сенсорна вважалась найбільш захищеною донедавна. Я зараз на цьому моменті трошки зупинюсь. Тобто навіть при сильних ушкодженнях під час пологів, це коли дитину тягнуть щипцями, видавлюють, коли дитина застрягає. Бувають дуже часто якісь важкі моменти, коли у жінки погане розкриття, або дитина для неї велика, крупна, або обвиття. Тобто є такі моменти, коли ушкодження певні під час пологів, або під час вагітності, коли мама або травмується, або інфекційне захворювання переносить, то вважала, що нюх найкраще зберігався. Він найменше ушкоджувався із всіх сенсорних систем. І ось чому ковід, який був у нас, і, на жаль, ще залишається, викликав таке занепокоєння у лікарів, певну паніку, тому що він забрав у нас здатність відчувати те, що навіть самі важкі пологи не забирали. І, до речі, якщо є можливість, шановні батьки, напишіть, будь ласка, чи хворіла саме ваша дитина на ковід, і чи погіршилось відношення її реагування на запахи побутові і на їжу. Якщо можливо, я розумію, що це приватна інформація, але якщо можна нею поділитись, я дуже буду просити написати, оскільки дійсно саме ковід приніс багато ускладнень взаємодії дитини з їжею. Тобто, або діти стали дуже чутливими до їжі, певних запахів, різким вони стали для дитини, і дитина просто
непереносимість цього різкого запаху, або дитина не відчуває, і коли запаху ми не відчуваємо, саме якихось таких позитивних моментів і співпраці з певною їжею, вона відсутня, тому немає задоволення від їжі. Тому, будь ласка, ага, Ольга пише, а в нас світла нема, ага, ви це написала, в нас вибірково їсть, 1 місяць почав їсти гречку, а через... Ой, в мене так погано тут видно. Я після вашого повідомлення, вибачте, поставлю смайлик, щоб підняти ваше питання. Через невеликий проміжок перестав зовсім і не хоче, ковідом не хворів. Дякую за уточнення. Ми сьогодні поговоримо щодо їжі, як стимулювати ньоби, язик, який є аналізаторами смаковими, да? Як нюх, як з цим працювати і як на це вплинути. Дякую, що поділилися, дякую, що написали. Смакові рецептори забезпечують сприйняття і аналіз смакових відчуттів, котрі виникають під впливом харчових та інших речовин, що приходять до ротової порожнини. Смак – це відчуття, що виникає під впливом розчинених рідини речовин, ми вже про це говорили, що діють на рецептори. Ці рецептори розташовані в ротовій порожнині. Головний орган, на якому знаходяться смакові рецептори, це язик. А це не означає, що в ротовій полості немає рецепторів, ні, але на язику воно більше за все. Смакові рецептори можуть знаходитись також на піднебіння, глотці, миндалинах, зокрема у дітей. Да? Скажіть, будь ласка, оце питання я сьогодні піднімала на загальній консультації, що може вплинути на вибірковість харчування і відмови від певної їжі, саме пластинка у дітей, коли починають пластинку вдівати. Не брекети, а пластинка, коли вона повністю закриває піднебіння. Якщо ваша дитина носить пластинку, напишіть, будь ласка, про це, тому що такі випадки також бувають. Да? І, на жаль, погіршення смакових відчуттів у дітей є носіння пластинки. А у дорослих людей вони також можуть погіршитись це відчуття смаку, ті люди, які носять протези зубні на верхній щелепі. Да? Щоб ви знали, якщо у вас бабусі, дідусі, там, батьки різко змінили харчові вподобання або, як вам здається, стали капризними, капризують щодо їжі, це саме за того, що протез може закривати верхнє піднебіння, і вони не отримують того задоволення від їжі, вона їм не смакує, або там досить багато рецепторів смакових, і вони не можуть відчути саме смак, і знову-таки можуть відмовлятися від тої їжі, яку вони раніше їли. І це також є у дітей. Якщо щодо дітей ми повернемося, це було певне уточнення щодо дорослих, але я думаю, що для вас це варто знати. Так що, якщо є можливість носити брекети, то краще обрати брекети, а не пластини. Щодо значення смакової такої сенсорної системи, що вона нам дає і що вона забезпечує? Тобто вона забезпечує аналіз якості їжі, перевірку її на придатність до вживання, це наш захист, да, щоб ми не отруїлися. Тобто ми, коли смакуємо, ми можемо для себе зрозуміти, наскільки безпечна їжа для нас. І смак має значення для отримання задоволення від їжі. Тому якщо дитина не отримує задоволення від їжі, звичайно, вона може відмовлятися саме від цих блюд або продуктів. Слід пам'ятати про значення цієї системи в діагностиці захворювань. Також дуже такий тонкий момент, оскільки порушення смакової чутливості може свідчити про
патологічні зміни, і не тільки в ротовій порожнині. Тобто, якщо це різко стало, не на фоні якоїсь хвороби, да, дитина захворіла, температура, дитина відмовилась від певної їжі, але нічого не було, ні якогось переїзду, стресу, ні зміна клімату, ну, ваших меню, наприклад, якщо ви поїхали там в санаторій або відпочинок кудись на море, да, і змінилося меню. Це не про це, коли нічого не було, ніяких змін, і різко дитина відмовилась від певних продуктів, або смакова чутливість, вона перестала відчувати їжу, отримувати задоволення, це такий певний сигнал прийти до педіатра і перевірити, чи є проблеми з внутрішніми органами і немає яких інших симптоматиків. Ну, тобто, це такий, знаєте, як сигнальний момент для вас. Сенсорна система нюху, щодо нюху, да? Нюх так само, як і смак, заснований на хеморецепції, тобто здатність самих живих істот сприймати зміни концентрації певних речовин в навколишньому середовищі. Але на відміну від смакових, нюхові рецептори здатні збуджуватися на значній відстані від джерела запаху. Тобто смак ми маємо спочатку щось покласти в рот, для того, щоб відчути, нам подобається, не подобається, а от запах ми відчуваємо певну відстань. Да? Розрізняють 6 основних запахів. Це квітковий, гнильний, фруктовий, горілий, пряний, смолистий. Кожна рецепторна клітина здатна відповісти збудженням на характерний для неї, хоча і широкий спектр пахучих речовин. Тобто спектр чутливості різних клітин значною мірою вони перекриваються. Унаслідок цього більше ніж 50% пахучих речовин виявляються такими загальними для будь-яких двох клітин, нюхових клітин. Нюхова система людини має високу чутливість. Тобто нюховий рецептор може бути збуджений однією молекулою пахучої речовини. Але цікавий момент – адаптація. Адаптація нюхової системи відбувається порівняно повільно. Тобто може бути десятки секунд чи хвилин і залежить від концентрації пахучих речовин і швидкості потоку повітря над нюховим епітелієм. Тут справа в тому, що якщо у вашій дитині є проблема з реагуванням на запахи, на певні на продукти, на побутові, я рекомендую, чому я говорила, що саме звернула вашу увагу, що адаптація нюхової системи, вона відбувається повільно. Коли ви вдома дуже багато пахучих в туалеті стоять, да, шиклоки, щоб приємний запах був, використовуєте концентрати при пранні, там, крім порошку, якісь певні концентрати для приємного запаху. Ви користуєтеся духами. Оце проблема може бути. Дитина перенасичена концентрацією, нюх, саме концентрацією пахучих речовин, і він не може адаптуватися. Це адаптація повільна. І коли річ доходить до їжі, у дитини вона приглушена, вона не може сконцентруватися на їжі. Не всі діти гарно реагують саме на духи. До речі, якщо у вас дитина реагує погано на це, напишіть, будь ласка. Наприклад, я ніколи не користуюсь, коли йду в кабінет приймати дітей, ніколи парфумами не користуюсь. Я взагалі дуже це рідко, коли там іду з чоловіком кудись, ну, вже давно не ходили, тому що війна, в театр точно, але тим не менше, коли раніше ходили на концерти, в театрі я парфумами користувалася, бо там в гості, а коли на роботу, я ніколи не користуюся парфумами. Тому що знаю, що багато дітей погано реагує
саме на парфуми, і в них може погіршуватись поведінка, настрій, і вони можуть капризувати тільки за того, що нюхова система, а вона буває часто гіпочутлива або гіпер, і це приведе до певних наслідків. До речі, якщо в носовій порожнині сухо, запахів ви не відчуєте. Вологість є умовою для їх виникнення. Внаслідок дії молекул речовин, які є в повітрі, на волоські рецептори виникає нервовий імпульс, і нюховим нервом він надходить до головного мозку. А тепер запитання до аудиторії. Знаєте, я буду сьогодні змішана говорити і про нюх, і про смак, тому що вони дуже тісно пов'язані. І зараз буде запитання щодо смаку. Ви вибачте за такі переходи, але тим не менше вони просто дуже пов'язані, і часто одного питання стосується двох сенсорних систем. Так от, запитання до аудиторії, щоб ви так трошки включилися, розшевелилися. Як дослівно перекладається слово дегустація? Якщо можливо, напишіть мені. Чому це буде далі пов'язано з тим, що я скажу, оскільки є багато, наприклад, на просторі інтернету певної інформації, пояснення про сенсорні сигнали, і часто вони плутають батьків, коли вони слухають і думають, про що це йде мова, незрозуміло. Тому я перед тим, як далі продовжу, хочу вас спитати, як дослівно перекладається слово дегустація. Я поясню, про що це. Чому я саме спитала. Я знаю, ви написали, що у вас поганий інтернет, і це проблема, я думаю, дуже багатьох із-за шквальних вітрів. Ну, сьогодні такий цікавий день, тому якщо відповіді немає, я розумію, що, можливо, ви не почули моє запитання. Так, ладно, тоді я сама скажу. Дегустація – це спробувати на смак. Смак, так? Тобто сенсорну систему смак. І дуже часто в текстах, коли говориться про сенсорний сигнал, говорять не смак, як сенсорну сторону, да, де ми можемо говорити про наші відчуття, а говорять про густація, тобто дегустація – це спробувати на смак, а густація – це сам смак. І дуже часто, коли ми знаходимо статті якісь або слухаємо вебінари, лекції, там є таке незрозуміле слово густація. Тобто про що це викладач говорить, фахівець про що він говорить, але він говорить саме про смак, як таки сенсорна система. Так от, смак і запах, які також називаються нюховою сенсорним сигналом, да, є найбільш взаємопов'язаним почуттям в тому, що обидва включають молекули подразника, що надходить в організм і зв'язуються з рецепторами, тобто дуже вони пов'язуються. Запах дозволяє, ми говоримо, якщо про природу, то в природі ті ж самі тварини відчути присутність їжі чи інших тварин, будь-то потенційних товаришів, або не зовсім товаришів, хижаків, відчути інші хімічні речовини навколишнього середовища, які можуть вплинути на їх виживання. Тобто так само почуття смаку дозволяє тим самим тваринам розрізняти види їжі. Хоча цінність нюху очевидна, яка ж цінність почуття смаку? Тобто різні дегустаційні продукти мають різні атрибути, як корисні, так і шкідливі. Наприклад, солодкі на смак речовини, як правило, дуже калорійні, що може бути необхідним для виживання в поганий час. Да? Гіркота часто пов'язана з токсичністю.
Я не про гірчицю, яка є особливістю смаку, да? Але гіркота там, де не має бути в продукті, вона пов'язана з токсичністю. А кислинка, вона пов'язана з зіпсованою їжею. Тобто смак, він нам сигналізує про саму їжу, її можливо вживати чи не потрібно її вживати. Да? Солона їжа цінна для підтримки гомеостазу, тобто допомагають організму утримувати воду та забезпечуючи її іонами, тобто необхідний для функціонування клітин. Це також важливо для нас, для нашого захисту. Як смакові, так і нюхові подразники – це молекули взяти з навколишнього середовища. Знову таки питання до вас, до моєї аудиторії, яка сьогодні зі мною. Шановна аудиторія, назвіть мені, будь ласка, основні смаки, виявлені людиною. Тобто ми їх вчили ще з вами в школі, і я думаю, що ви також цю інформацію чули і в дорослому житті. Які основні первинні смаки виявлені людиною? Якщо можливо, напишіть це зараз в чат. Це важливо, щоб у нас була комунікація, і ви розуміли, про що я. Чому для мене це важливо, щоб ми з вами спілкувалися. Тоді більше усвідомлення є. І пропрацьовування потім з дитиною. Да, і зараз є трошки теорія, і без теорії ми не можемо в своїй діяльності, ви маєте розуміти певні процеси. Так, добре. Сьогодні я задаю, я відповідаю. Ну, така сьогодні склалася ситуація з погодними умовами. І так, ми з вами вчили ще в школі, і не тільки в школі, що у нас є 4 основних види первинних смаку. Це солодкий, кислий, гіркий і солоний. Але виявилося, що їх не зовсім 4, як нас вчили, а виявилося, що їх 5. Є один смак первинний умамі. Я його зараз напишу в чаті, щоб ви знали. Да, і він присутній, я вам трошки про нього розкажу. Тобто, перші 4 смаки не потребують, я думаю, пояснення. Ви про них знаєте з дитинства. А ось щодо умамі. Тобто, ідентифікація умамі як основного смаку відбувалась досить недавно. Ну, як недавно? Вона більше 100 років тому, але чомусь нам про це не зовсім розповідали. Його ідентифікували ще в 1908 році японські вчені, да? Коли він працював з бульйоном з морських водорослей. Але він не був такий широко прийнятим, як смак, який можна було б фізіологічно відрізнити до багатьох років по тому. Да? Смак умамі також відомий як пікантність. І він пояснюється смаком амінокислоти. Я думаю, що ви чули про це амінокислоту глутамат натрію, да? Глутамат, вірніше, натрію. Часто він використовується в кулінарії для посилення пікантного смаку певних продуктів. Яка адаптивна цінність здатності розрізняти умамі? Тобто пікантні речовини, як правило, мають високий вміст білка. А який саме смак умамі? Деякі кажуть, що це просто смачно, на що вказує походження слова. Тобто умамі – це поєднання 2 слів, смачно, приємно, вірніше, на смак. Більш конкретно ми часто можемо почути про цей смак, що він солоний, але інший. Він більш такий бульйонний або м'ясний. Так.
Я трошки вам розповім, тому що, напевно, ви також будете здивовані цією інформацією. Я була теж здивована, коли про це дізналась. Мені стало цікаво, і я почала шукати, де ж ми можемо з вами це джерело смаку відчути. Чому це важливо? Поясню. Тому що коли ви свою дитину спитаєте, коли вона буде їсти ці продукти, а вона вам не зможе відповісти, чи це солоний, чи це гіркий, чи це солодкий, щоб ви знали, що є такий смак, як у мамі. Де може дитина це відчути? Це морські водорослі, риба, сушена, правда, риба, але тим не менше вона є там в тунці, сардини. Тобто ці продукти, можливо, в нашому дитинстві, підлітковому віці, звичайно, вони не були присутні, я ще дитина Радянського Союзу, а зараз у наших сучасних дітей в доступі ті продукти, які ми не вживали, з Японії, з Китаю. І важливо, ви розуміли, що коли дитина не може пояснити, що вона відчуває на смак, в які саме продукти можуть її так трошки збити з пантелику. Рибні продукти, наприклад, рибний соус або паста з анчоусів, це в'ялене м'ясо, це довго варені бульйони, старі сири, наприклад, пармезан або рокфор, сушені гриби, соєві продукти. Тобто раніше ми з вами не вживали соєві продукти. Наприклад, та ж сама квашена капуста. Коли в ній не присутня велика кількість солі, яку ми туди вкладаємо, це специфічний смак. І якраз вчений японський дав характеристику цьому смаку, як умамі. Так, повернемось до запахів. Сьогодні у нас будуть, бачите, такі певні качелі, і запахи, і смаки, але воно все переплетено. Я думаю, що я сьогодні вас трошки здивувала цим, і ви далі можете потім знайти інформацію в інтернеті про це і розбиратися щодо цих питань. Всі запахи, які ми сприймаємо, це молекули в повітрі, які ми дихаємо. Якщо речовина не виділяє молекули в повітрі, зі своєї поверхні вона не має запаху. І якщо у людини або тварини немає рецептора, який розпізнає конкретну молекулу, то ця молекула не має запаху. Хоча люди зазвичай розрізняють смак як одне почуття, а запах як інше, вони працюють разом. Тобто ці сенсорні сигнали, запах і смак, вони працюють разом, щоб створити сприйняття аромату певного. Сприйняття людиною смаку знижується, якщо у нього перевантажені носові ходи. Я думаю, що ви про це знаєте, що коли ви хворієте, у вас нежить, то ніякого задоволення від їжі ви не отримуєте. І ваша дитина так само не отримує задоволення від їжі, коли в неї забитий носик і вона хворіє. Нюхова стимуляція – єдина сенсорна інформація, яка безпосередньо доходить до кори головного мозку. І це було її певним захистом, я вже про це говорила, при травмуванні, коли дитина народжувалась, або при патологічній вагітності, тобто коли там якісь захворювання було у мами, або у самій дитини була інфекція якась там. Тоді як інші відчуття сенсорні передаються і передавалися через таламус. Ну, тобто вона, саме нюхова сенсорна сигнал, вона по-іншому передавалася в мозок. І так, смак.
Виявлення смаку. Знову-таки повернуся до іншої назви, її густація, да? Щоб ви розуміли, про що це, коли будете зіштовхуватися це в текстах. Досить схоже на виявлення запаху, нюху. Да? Враховуючи, що і смак, і запах складаються на хімічні рецептори, що стимулюють певними молекулами. Це дуже важливий такий момент. Смак. У дітей спостерігається вроджена тяга до речі. Да, я хотіла у вас це спитати. Вірніше, я скажу, а потім вас питаю, які вибірковість вашої дитини, тобто її смак, да, що їй більше смакує із основних. 5 тоді ми не будемо брати смак, я так розумію, що для вас ця інформація нова, але ми будемо говорити солодкий, гіркий, солоний, кислий. Да? Що із цього більше дитині смакує? У дітей спостерігається вроджена тяга до солодкого. Не випадково жіноче молоко має солодкий смак. З віком, знайомлячись з різноманітною їжею, дитина набуває також смаку до солоного та гострого, але первинний саме солодкий. До 15 місяців смакові вподобання дитини в основному встановлюються. Тобто дитина ще вибирає, що вона хоче, коли їй прикорм даємо. Да? Вона ще вибирає і може пробувати, прислухатися до себе. Дитини, якій давали тільки солодку їжу, наприклад, фруктові пюре, перші прикорми, тільки фруктові, і більше батьки налягали саме на солодкі, там бананчики, яблучка печене, якісь такі речі. Да? Наймовірніше, ця людина, коли виросте, на все життя збереже пристрасть до солодкого. Тому важливо з раннього віку привчати дитину до різноманітних за консистенцією та смаковими якостями страв. Не бути зациклено на щось одному, наприклад, тільки овочеві пюрешки, потім брокколі варене, да, якийсь бурячок і тому подібне, або тільки на фруктових. Дитина має спробувати все, вчитись побути з цим смаком, розпізнавати його. Навіть якщо дитина явно віддає перевагу якомусь певному виду їжі, слід пропонувати і інше. Це дуже важливо. Солодке найбільше, так, Ольга. Ну, це передумова того, що дитина наша вживає наше молочко, і воно солодке. І це у більшості так. Щодо смаку, да, ми далі продовжуємо, що найчутливіша частина тіла в дитини – це рот. Ми будемо говорити не тільки як сенсорний сигнал, як відрізняти смакові такі моменти, да, а коли ми пізнаємо якусь текстуру. Да? Коли дитина маленька, вона все відчуває через рот і знайомиться з предметами. Тобто пластикові якісь іграшки, тканини і тому подібне. Ну, всі ми були маленькими, але ми про це точно не пам'ятаємо. Але ми точно могли спостерігати за власними дітьми, яка знайомиться з предметами через рот. Тому найчутливіша частина тіла дитини – це рот. Ну і не дивно, що дитина намагається все спробувати на смак. Да? Що це, як це. І знову-таки, коли вона так знайомиться з предметами, вона знайомиться, що їстівне і що небезпечно. Да? Якщо це якийсь твердий пластик, ну точно він не смакує, і його не треба вживати. Тобто розділення ще таке відбувається.
І робити так вона може досить довго, аж часто буває до пубертатного періоду. Так, таке буває, коли і часто мене питають, батьки приходять, дитина 5-6 років, вона пропускає через рот, це, значить, до сих пір остається її основною частиною тіла, якою вона знайомиться з навколишнім середовищем. Це не значить, що не треба вчити знайомитися по-іншому і розширювати таку, знаєте, спектр знань. Ні, це не означає, що ми тільки так от бачимо, що дитині так подобається, і ми його підтримуємо. Підтримка – це завжди добре, але дитині ми маємо навчити і іншу форму набуття навичок і знайомства з навколишнім середовищем. Якщо це для дитини єдине джерело отримання інформації про предмет, вона буде його облизувати, цей предмет, будь-то їжа, іграшки, матеріали, і таким чином набувати досвіду і інформації про цей предмет. Я буду просити розширювати розширити навички ваших дітей щодо знайомства з предметами. Ми не тільки про їжу. Щодо запах і смак у мозку, так? Нагадую, що у запаху інший шлях отримання від інформації, да, яку відносно навколишньому середовищі, і передання її організму. Інший шлях від більшості інших сенсорних систем. Тобто інформація, яка направляється безпосередньо у інших в таламус, перш ніж опинитися в корі. Нюхові сигнали також надходять безпосередньо до мигдалини, після чого досягають гіпоталамуса, таламуса та лобної кори. Нюх остаточно обробляється ділянками мозку, які займаються пам'яттю, емоціями, відтворення там думки. І дуже часто, коли батьки потрапляють до мене на консультацію, ми говоримо про сенсорні сигнали, і ми також пропрацьовуємо нюх, хоча, наприклад, ми говоримо про оцінку, коли батьки заповнюють анкету, і нюх там не був таким гіперчутливим або гіпочутливим по відношенню до вестибулярної системи, або пропріоцепції, або зорового каналу. Але тим не менше ми пропрацьовуємо нюх. Чому? Тому що коли дитина відчуває нюх, і ці сенсорні системи потім узгоджуються, картинки швидше вспливають про якийсь предмет, об'єкт, про якісь події. Наприклад, я от зараз вам скажу, до чого це я і чому так нюх має таку важливість. І також емоції, да? Він пов'язаний емоції. Якщо це приємні запахи, і ці запахи асоціюються у дитини з якимись приємними моментами, наприклад, ваніль, кориця, і дитина розуміє, наприклад, мама робить яблучний штрудель з кориці, і це асоціативний такий приємний запах. І якщо дитина біля її ліжечка, де вона спить, лежить паличка кориці, у неї будуть приємні емоції, і вона буде більш розслаблена, тому що це пов'язано дуже часто, пам'ять і емоції. Дивіться, ви, дорослі люди, проходите повз магазину, де спеції, де продаються фрукти, і ви відчуєте, наприклад, запах цитрусових. Ну, вони більш такі, знаєте, сильні запахи мають. І, наприклад, апельсини або мандарини. Да? І в більшості з вас мандарини, як і у мене, асоціація йде з Новим роком, тому що мій підлітковий вік співпав на 90-ті голодний, і коли хотілось мандарини, це було тільки на Новий рік, і вони були у вигляді іграшок на ялинку, які можна було б зняти, і дуже так поштучно вони береглися. Я до того, що ми коли відчуємо якийсь запах,
Нам не обов'язково бачити цей предмет. Ми одразу, асоціація у нас спливає. Ну, наприклад, ви відчули запах мандарину. Ви не бачите цей магазин, ви не бачите цей фрукт на прилавках магазину, але ви одразу спливає у вас картинка, образ цього мандарину, і у вас приємні відчуття, приємні емоції відбуваються. Або, наприклад, той же саме кориця. Да? Якщо у вас приємні асоціації з корицею, там, яблучний теж штрудель, да, у вас асоціація, какао і яблучний штрудель, які це приємні, такі якісь зимові канікули, або ще щось, да? Або запах глінтвейну, це якісь новорічні свята, там, де є поєднання кориці, гвоздики і так далі. Тому наскільки важливо запах, сенсорний сигнал для вашої дитини. Це завжди з подіями, пам'ять, да? Події, я пам'ятаю якісь події і емоції. І це не те, що нам треба спиратися. Дитина спливає одразу думка, відтворюються події, якісь згадування про, наприклад, якщо це запах морський, дитина згадує, як ви були на морі, і якщо дитина любить плавати, та, які це приємне відчуття, як вона бавиться в воді, як вона грається з вами, там, наприклад, в воді з м'ячиками і тому подібне. Це може бути якісь події, дні народження, новорічні свята і тому інше. Можете поділитися, до речі, який запах найбільш приємніший для вас. Ми зараз не про дітей, для вас, шановні батьки, шановні дорослі, яка найбільш приємна асоціація, з яким запахом? Ми сьогодні ділимося досвідом, ми сьогодні говоримо про ті речі, які допоможуть вашій дитині, але якщо ви це будете пропускати через власний досвід, ви краще зрозумієте власну дитину. І чому це так важливо. До речі, якщо під час розмови ми з вами говоримо, і ви розумієте, що це потребує пропрацьовування в власній дитині, ця тема потребує більш глибшого саме до вашої дитини такого розбору, я вас запрошую на експрес-консультацію спочатку для знайомства і розуміння проблеми, яка є, і зіштовхнулися, з якою ви, да, і про допомогу далі в тому, що вам варто прослухати і дізнатися яку інформацію. І так, ми з нюху перейдемо до смаку. І нагадую, що у людини є 5 основних смаків, вже не 4, а 5, солодкий, кислий, гіркий, солоний та умамі. І кожен смак має свій тип рецептора, який реагує тільки на той смак. Смак, хімічні рецептори в мові розповідають нам про те, як все на смак. Да? Солодкий, кисле, гостре тощо. Людина з розладами аутистичного спектру може відчувати проблеми такого роду щодо смаку. Або гіпочутливо, або гіпер, або гіпо. Гіпо – це недостатньо чутливі. Як ви можете це зрозуміти, не тестуючи дитину? Якщо дитина схильна в їжі вибирати такі контрастні, дуже специфічну їжу, наприклад, дуже гостру. Дитина любить гірчицю, дитина любить, щоб було поперчено, якась така мексиканська, напевно, їжа, або азіатська, де є дуже багато цих соусів. Або дитина любить дуже солоне. І навіть якщо ви достатньо посолили, вона ще бере і досолює. Це говорить про її порушення саме в смаковій сенсорній системі, і їй треба підсилити ось цей смак для того, щоб їжа стала їй смакувати. Може, наприклад, дитина їсти неїстівні предмети. Що це? Земля, трава, пластилін, мел,
Це явище називається піка, але тим не менше для вас воно сигналізує, що дитина ніяк не може наситити цей смаковий рецептор, і вона не може розділяти смаки. І вона будь-яким для себе зрозумілим способом намагається наситити цю сенсорний канал. Щодо гіперчутливості, вважається, що деякі аромати та продукти надто насичені та важкі через надто гостру реакцію на смак. Тобто і ця дитина або людина вже доросла дотримується дуже обмеженого раціону, і цей раціон, він дуже такий лайтовий по смаковим вираженням. Ну, тобто, така, знаєте, ніяка їжа. Ну, тобто, наприклад, вівсянка. Якщо її не посолити або не додати цукру, воно нейтральний смак, ніякий. Тобто, якщо дитина вибирає продукти саме таких нейтральних смакових відчуттів, для вас це може сигналізувати, що вона гіперчутлива, їй важко, і вона гостро реагує на такі качелі, знаєте, від солоного, гострого, такі різкі смакові відчуття. Також дискомфорт від твердої їжі, що це гіперчутливі. Діти, наприклад, можуть їсти тільки пюреобразне, або це морозиво, або якісь м'які продукти, де немає такого процесу жування. Якщо дитини немає проблеми з зубами, до речі, коли ми говоримо про сенсорні сигнали, ми маємо виключити такий момент, як проблеми захворювання, коли ясне запалення або є карієс, і дитина просто важко жувати. Якщо ми це виключили, і у дитини немає проблем з зубами, немає запалення, немає в ротовій порожнині якісь процеси, такі, щоб могли спровокувати відмову від твердої їжі, то це для вас сигнал про те, що дитина гіперчутлива, смакова. Щодо запахів, хімічні рецептори в носі розповідають нам про запахи, які нас оточують у цей момент. На запах ми реагуємо насамперед. Це перше, тому що ми здатні відчувати ще на дистанції певні. Люди з аутизмом можуть стикатися з такими, знову-таки, проблеми гіпер і гіпо. І щодо гіпо, деякі люди взагалі не відчувають запахів і не сприймають різкі аромати. І не відчувають навіть запах власного тіла. Можуть лизати предмети, щоб краще розуміти, з чого вони зроблені. Таким чином, дитина, людина, підліток, ми не будемо знати таку градацію за віком. Я узагальнюючи говорю про люди, у них проблема з розумінням і відмежовування певних запахів. І вони за рахунок того, щоб відчувати в роті на смак, вони намагаються таким чином компенсувати запах. Гіперчутливо. Запахи можуть бути для них занадто інтенсивними та сильними. Це може привести до проблем навіть з використанням туалету. І дуже часто, не дуже часто, але тим не менше часто, туалетний тренінг – це його проблема, саме ходіння в туалет загального користування, це є проблема саме гіперчутливості на запахи, дитини до рвотного рефлексу. І може здатися батькам, що просто навичка туалетного тренінгу не узагальнюється, дитина не може оволодіти. Що значить узагальнюється? Коли дитина оволодіє туалетним тренінгом, ходіння туалетом в міських таких місцях, це в торговому центрі, в садочку, в школі, де вона перебуває поза домом. Тобто вдома, наприклад, дитина оволоділа, тому що там приємна для неї вже певна атмосфера запаху, дитина привикає, а в загальних місцях вона не може, тому що вона гіперчутлива.
Такі люди можуть відчувати неприязнь до людей, які носять такі певні аромати, парфумів, шампуня, пшикають тіло, тобто навіть не парфуми називаються, не лосьйони для тіла, ну тобто збільшують кількість ароматів на собі. І дитина не може пояснити, що їй неприємний запах, і їй одразу стає неприємна ця людина або якийсь ароматизований предмет. Тому що в неї аж болить голова від цього запаху і, певно, відразу. Навіть якщо вам здається, що це дуже приємний запах. Як же ми можемо допомогти? Щодо смаку, деякі люди з аутизмом недостатньо або надмірно чутливі до смаків і можуть обмежувати себе занадто прісною або занадто гострою їжею. Щодо інформації про способи допомоги людини, може бути на якісь, ну, якщо це збалансована дієта, це може і не бути проблемою. Да? Якщо ми дитині виключили певні продукти і в неї проблема з підшлунковою або ще щось, да? Якщо це прісна їжа. А якщо це є проблемою і це не дієта, ми говоримо про стимуляцію ротової порожнини. Тобто давати їжу з насиченим смаком перед введенням нової їжі. Насичені смаки можуть стимулювати ротову порожнину дитини зі зниженою оральною чутливістю. І робити її більш готовою спробувати нову їжу. Там, коли говоримо про вибірковість або проблема з відчуттями саме смаку їжі. Залучити, наприклад, дитину до приготування їжі. Діти більш схильні спробувати що-небудь із нових продуктів, коли вони допомагають це готувати. Наприклад, нехай ваша дитина допомагає вам нарізати якісь продукти, мити. Це можуть бути фрукти, овочі, зелень, планувати вечерю, якщо це більш доросла дитина, підліток, приймати участь в покупках, коли ви ходите по супермаркетам і питаєте дитину, що їй подобається, що вона хоче сьогодні їсти. Дитина приймає в цьому участь, і це, певно, знаєте, як гра. Я захотів це, я це вибрав, я це спробую. Це більше підштовхує дитину до спроби їжі. А також я дуже прошу вас, шановні батьки, дати можливість дитині обирати з 2 блюд. Коли ви на ранок пропонуєте, наприклад, яєчню або млинці, якщо це, наприклад, або гречка, або рис, якісь такі однаково для дитини рівноцінні продукти. Да? Якщо дитина їсть тільки млинці, да, і для неї це буде пріоритетно, це не вибір з 2 блюд. Це улюблена їжа і неулюблена їжа. І, звичайно, пріоритет буде завжди улюблений. Ні, коли ми говоримо про рівноцінні, рівнозначні для дитини за смаком продукти, і вона обирає один з 2 блюд. І, звичайно, коли ми говоримо про ротову порожнину і стимуляція смаку, то це і логогімнастика, коли ми збільшуємо сенсорне відчуття і дотик, через дотик, да, якісь вправи, да, там ховання горішків, маляр, коли ми язичком піднебіння, да, починаємо стимулювати, проводити язичком вверх-вниз. Звичайно, першочергово це вправи для постановки звуків, слів і тому подібне. Але вона має вторинний ефект, стимулює ротову порожнину і відчуття певне. Так? Тобто це такі смакові сосочки, які у нас розміщуються в ротовій порожнині, більшості на язику, але пам'ятаємо, що вони можуть розміщуватися в ротовій порожнині ще в інших частинах. Так? І таким чином ми стимулюємо вправами певними, як логогімнастика, смакові ці рецептори. Також в їжі дитини, коли вона приймає, мають бути різні температурні режими, щоб стимулювати
і ротова полость реагує. Ну, коли за один прийом харчування це може бути і холодна, і гаряча їжа. Ну, холодна не до таких міри, як щоб вона не простудилася дитина, але полярні такі відчуття мають бути. Полярні за смаком, солодкі і солоний, наприклад, і полярний за температурними режимами, полярний за консистенцію, наприклад, тверда і пюреобразна, щоб дитина робила такий вибір, розуміла, що пюре там жувати особливо не потрібно, наприклад, сухарики, м'ясо або ще щось, воно має певний тиск зробити, натиск на щелепу, да, і певні зусилля, і там язик ще приймає участь, да, для того, щоб ця їжа, вона пережувалася безпечно і проковтнулася. Щодо нюху, для гіпочутливості використовувати продукти з різними запахами, як винагороду, із метою відволікти від сильних дратівливих запахів, наприклад, від запаху випорожнень. Якщо дитина сидить на горшку в унітазі і в неї може бути рвотний рефлекс, вона може капризувати, тому що їй дуже неприємно. У вас може бути тільки, будь ласка, не хімічне, не якісь там дезодоранти і ще щось, воно не штучне, я маю на увазі. Якісь та ж сама паличка ванілі, кориці, сушені яблука, сушені цитрусові, вони будуть як продуктами, запахом, да, з приємними запахами, ароматами, і вони будуть як момент погашення неприємних запахів, дратівливих, які викликають небажану поведінку. Щодо гіперчутливості, використовувати гігієнічні засоби без запаху. Не наносіть, будь ласка, парфуми. Якщо дитина обнімає вас, а потім різко від вас відштовхується, капризує, намагає вас вдарити, і ви не розумієте, що запустило цю небажану поведінку, чому дитина себе так поводить, спробуйте не використовувати таких різких, пахучих, наприклад, навіть при прання одягу, при тому, що як уходу за собою, за своїм тілом, крема, лосьйони, парфуми. Тобто спробуйте уникати будь-яких таких сильних запахів, наскільки це можливо. Тобто я не можу вам сказати, не користуйтесь, ні в якому разі, але тим не менше зменшити в цьому навантаження на сприйняття дитини. Людям з гіпервідчуттям нюхового аналізатору запахи здаються занадто інтенсивними або нестерпними. Це може призвести до антипатії навіть щодо людини. Я не хочу з цією людиною торкатись, ходити, гуляти і так далі. Я не можу це пояснити. Ну, наприклад, ця людина мені нічого поганого не зробила, але від неї певний запах може бути як приємний, як неприємний, що я не хочу з цією людиною спілкуватися. Ця людина може використовувати певні, знову-таки, парфуми, шампуні, або в неї порушена гігієна, і я, наприклад, це відчуваю, і мені неприємно саме до цієї людини підходити. А нюхові гіпервідчуття призводить до того, що навіть людина не чує запахів, навіть найсильніших. Ну, знову-таки, це стосується і запахів власного тіла. Тобто, часто може бути порушена гігієна, тому що людина навіть не відчуває, що вона пахне. Ймовірно, цей варіант зниженої чутливості також відіграє свою роль у виникненні бажання пробувати на смак різні речі, зокрема, і не призначені для цього. Як допомогти? От якщо ми говоримо про гіпочутливість, недостатню чутливість, погану чутливість, можна змащувати руки, ноги дитини кремом, змішаним з ароматичними оліями. Якщо немає, знову-таки, протипоказань,
Приверніть увагу дитини до їхнього запаху, понюхайте самі ручки, супроводжуйте свої дії таким підкресленою позитивною реакцією. Да, не треба бути аніматором, але тим не менше треба радіти і отримати задоволення від, от, наприклад, від понюхування. Да? Так, я вдихнула, мені приємно. Потім можна підвести ручку дитини до її самого носика, да, щоб вона краще відчула аромат. Такі ритуали ви можете використовувати, коли дитина спокійний час, да, час відпочинку, перед сном, коли вона не відвлікається на якісь інші речі. У побуті, коли дитина разом з вами, наприклад, на тій ж самій кухні, використовувати як фрукти, так спеції, що мають приємний солодкий аромат, так і ті, що видають, знову ж таки, різкий запах, і, наприклад, запах цибулі, чесноку, але це знову-таки, коли гіпочутливість, недостатня чутливість для того, щоб дитина, це не для того, щоб їй стало неприємно, фу-фу-фу, да? А для того, щоб вона відчула цей запах цибулі, чесноку, і його ідентифікувала, щоб включити цю сенсорну систему. Так, я сьогодні говорю про смаки, про запахи. Сьогодні ми побули разом з вами певний час, і ви, напевно, згадали знову-таки, коли ми говоримо про гіперчутливість, про гіпочутливість. Хочете, не хочете, ви все рівно під час таких розмов аналізуєте поведінку власної дитини, що запускає небажану поведінку, що запускає якісь істерики, роздратування. Ви все рівно аналізуєте під час моєї розмови з вами. І якщо у вас виникли питання, я завжди радо запрошую вас до себе на консультацію і можливість проговорити про проблеми і особливості вашої дитини. З радістю вам допоможу. А на сьогодні наша зустріч закінчена. Я дякую вам за увагу. Дякую, Яночці, за те, що ці ефіри відбуваються і є можливість у нас поспілкуватися з вами, повзаємодіяти. Я намагаюся вам донести корисну інформацію, я для вас. І якщо буде потрібно, завжди звертайтеся. І традиційно закінчую наші ефіри. Слава Україні! Героям слава! І скоріше нашої перемоги. Мирного всім неба! І до зустрічі! До побачення!